Наступні зміни ми запроваджуємо автобусний маршрут номер 2А. Це буде, по суті, в нас автобусний маршрут номер 2 затверджений. В нас же відбувся по даному автобусному маршруту конкурс і переможцем стало Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Проте запроваджуємо автобусний маршрут 2А для того, щоб збільшити, тобто зменшити інтервал руху самих автобусів і додаємо на даний автобус транспортні засоби малого класу.